Вітаємо вас на першому міському. Ви дивитеся «Консиліум». Кожного тижня зустрічаємося у цій студії для того, щоб обговорити деякі стани чи хвороби, які можуть спіткати нас у житті. І саме про це говоримо з експертами Одещини для того, щоб дізнатися, як не зустрітися з якимось новим діагнозом у своїй медичній карті і профілактувати всі стани та захворювання заздалегідь. І отже, сьогодні, як і зазвичай, говоримо про дуже актуальні теми, хоч за віконцем тепло, і ще навіть, як то кажуть одесити, вони про вересень казали, що це вже п'ятий місяць літа, і осінь до нас не приходить, вже й жовтень наступив, а все одно маємо літню погоду. Попри це, хвороби є, і вже осінні, вакцинація осіння розпочалася, і вже навіть деякі такі нюанси є з хворобами, які спіткають саме восени. І говорити про такий стан, як безсоння, будемо говорити сьогодні з нашою першою гостею. Це Еліна Гонтаренко, терапевтка медичного дому «Одрикс». Вітаю вас, пані Еліно, в нашій студії. Про безсоння дещо пізніше. Є декілька таких цікавих новин з царини медицини. Озвучу, може, буде і цікаво і вам, і нашим глядачам. Отже, новина номер один і просто топ. Нобелівську премію вручили з фізіології та медицини двом вченим. Це Каталін Каріко та Дрю Вайсман, які розробили технологію, що призвела до створення вакцини на основі МРНК проти COVID-19. Ви ще пам'ятаєте, що є таке захворювання? І саме минулого тижня говорили про те, що навіть треба вакцинуватися, бо може повернутися саме такий період активної захворюваності восени. Завдяки своїм революційним відкриттям, які фундаментально змінили наше розуміння того, як МРНК взаємодіє з нашою імунною системою, лауреати зробили свій внесок у безпрецедентні темпи розробки вакцин під час однієї з найбільших загроз здоров'ю людини у наш час, сказано на сайті премії. Отже, бачите, нові виклики, нові рішення, і відзначається саме вклад вчених в життя людства таким способом. В нашому місті також є інновації. У міській клінічній лікарні номер 10 впроваджено службу телемедицини. Кабінет телемедицини забезпечує надання медичної допомоги пацієнтам у ситуаціях, коли відстань є критичним чинником, та допомагає впроваджувати новітні технології в діяльність закладів охорони здоров'я. Роботу служби телемедицини забезпечують дві онлайн-платформи – одна для пацієнтів, а інша – для лікарів. Телемедичні консультації цілодобово забезпечує мультидисциплінарна команда профільних фахівців, що дозволяє за потреби надати консультацію терапевта, хірурга, кардіолога, онколога, уролога, невропатолога, ендокринолога та лікарів інших спеціальностей. Також кабінет телемедицини з використанням сучасних інформаційних технологій надає можливості для дистанційної реабілітації з залученням лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, психолога, психіатра, терапевта, мови та мовлення тощо. Отже, бачимо, що розвивається і медицина нашого міста. Ну і ще одна інновація, яка доступна наразі всім батькам, де б вони не були. Як перевірити розвиток дитини, що має стати приводом для хвилювання? Цим питанням задалися медики. І от, щоб дати батькам відповіді на це питання, львівська IT-компанія за ініціативою «Раннє втручання Центр Джерело» і спільно з партнерами з Харкова, Одеси та Ужгорода розробили додаток «Мій малюк», із допомогою якого можна зробити прескринінг розвитку дитини. Додаток дозволяє швидко зорієнтуватися, що відбувається з розвитком дитини від 6 місяців до 3 років у соціально-емоційній, комунікаційній та сфері дрібної і великої моторики. Після відповідей на запитання батьки, опікуни чи фахівці у будь-якій сфері будуть мати розуміння, розвиток дитини є відповідним чи наявні тривожні ознаки, так звані червоні прапорці. Ці затримки розвитку, що потребують прицільної уваги вже і втручання лікарів. Наразі завантажити цей додаток можна на усіх платформах. Давайте подивимося невеликий ролик, презентацію. Thank you.
Як бачите, сучасні технології також стоять на варті нашого здоров'я. Говорили з вами і про штучний інтелект, вже як він допомагає розпізнавати різні знімки, і рентгену, і комп'ютерної томографії, знаходити якісь недоліки і підказки давати лікарям. І от, бачите, є додаток, який допоможе швидше, ніж прийом у лікаря, куди треба записатися, піти, якісь такі перші ознаки вад розвитку знайти, але завжди розумієте, що остаточні висновки роблять тільки спеціалісти, а не ви самі вдома чи якісь Google-підказки. Я вам нагадаю, що в нашій студії Еліна Гонтаренко, терапевтка медичного дому «Одрекс». Пані Еліно, зустрілися з вами, щоб поговорити про безсоння. Ну, взагалі, людству і до одесити, і українці так само до цієї таки когорти відносяться, так, бореться за сон вже дуже давно. І за якість сну, і за те, щоб він був своєчасно, коли ми хочемо, приходив, і щоб ми висипалися. Але зараз маємо таку надскладну ситуацію в Україні. Це повномасштабна війна, це ще більше ускладнює наш сон. Як часто до вас приходять люди, які кажуть, лікарю не сплю, чи маю проблеми, чи не висипаюся, чи навпаки, сплю цілий день – і не можу просто з цього стану вийти. Добрий день. Зазвичай маю на прийомі велику кількість людей, які скаржаться на порушення сну, тому що це є основним питанням, коли ми питаємо людину по систему, так? Як ваш сон? І всі, мабуть, пацієнти кажуть таку фразу, як у всіх, всі дуже погано зараз сплять і не висипаються. Це ми говоримо саме про дорослих людей, так? Так, я саме терапевт, у мене на прийомі тільки від 18 років пацієнт. Розуміємо, що коли ми кажемо про таку ситуацію, коли там сповістили сили повітряної оборони нам про те, що там в нас в майбутньому за декілька годин може бути обстріл, чи навпаки ми чуємо цю роботу повітряну наших захисників, то розуміємо, що тут зрозуміло, чому ми не виспалися, чому ми там були тривожні, чому ми переживали за своє життя, чи йшли в бомбосховище, чи в цей простір двох стін, так? Але коли от ніби спокійно, тривог немає, ми живемо більш-менш своїм життям, таким рівномірним, яким ми можемо жити зараз, то чи є якісь дослідження, чи є якісь такі списки причин, чому саме ми не спимо, що впливає на цей чинник нашого здоров'я? Знаєте, тут як замкнуте коло. Стреси впливають на наш сон. Якщо ми не спимо, виникають стреси для нашого організму. Зазвичай це якісь невирішені проблеми, вживання кави, багато роботи, вживання алкоголю, куріння. Це перші причини, які викликають порушення сну. Зараз на першому місці у нас зазвичай це тривоги. Люди не можуть звикнути з цим, і вони просипаються серед ночі, це нерівномірний сон, і виникають причини безсоння. До того ж, мені здається, знаєте, знайомі мені кажуть, о, тривога була, я не виспався. Потім тривоги не було 3 дні, питаєш, ти виспався? Він каже, ні, не виспався. Чому? Тривоги не було, я тривожився. Чому нема тривоги? Може, в мене щось зламалося, чи я щось не почув? Прокинувся посеред ночі, поліз перевіряти телефон, а що ж я, може, пропустив? Тобто і таке теж буває. Розуміємо, що сон і здоров'я пов'язані, так? Не можна сказати, що от не висипаємось, нормально, доспимо в день, якщо буде годинка, і буде все нормально. Свої 8 годин, ті, які лікарі прописали вже давно, я собі десь якось наберу за 24 години мого дня. Чи це правда? І чи це може вплинути дуже серйозно на якісь наші інші там функціонування наших систем? Це є помилка вважати те, що ми не доспали вночі, ми ляжемо у день і поспимо. Це порушує наш режим сну. Це основне правило гігієни сну, що треба лягати в один час і в денний час не досипати. Можна лягти на 20 хвилин, але не спати більше 5 годин, тому що будемо мати порушення сну. Так, є гострі причини порушення, недосипання і проблеми з здоров'ям, а є й хронічні причини порушення сну. Якщо ми говоримо про гострі, то якщо ми не поспали ніч, другу, третю, ми маємо такі порушення когнітивні, зниження мислення, зниження уваги. Ми не можемо
вести нормальний день свій, який ми розпланували. А є і хронічні проблеми. Це серцево-судинні проблеми, проблеми з ожирінням, порушення метаболізму. Ми втрачаємо колосальну увагу і маємо помилки на роботі, помилки за керуванням автомобілю, і тоді виникають великі наслідки. І ДТП, в тому числі, ми можемо вплинути і на інше життя іншої людини. Так? Так. Знаєте, Еліно, люди от завжди кажуть, що я там жайворонок, чи я сова. Скажіть, чи це такий якийсь маркетинговий для когось хід був, придумка якась? Чи дійсно маємо в медицині якісь дослідження, що від якихось фізіологічних особливостей в людини є там здібності засинати там о другій ночі, прокидатися пізніше, чи навпаки там є такі жайворонки, які та, о четвертій, п'ятій разом із сонечком встають і вже повні сил, енергії і всіх своїх можливостей біжуть там на роботу, на пробіжку, до моря зустрічати світанок. Чи це все самі ми собі так підлаштували? Ну, дивіться, ви сказали про такий 8 годин сну. Але це середнє значення, яке встановила Американська академія медицини сну. Для кожної людини кількість сну, вона різна. І так, ми звикли називати жайворонки, сова, але для якоїсь людини 4 години сну, гарного сну, глибокого сну – це норма. І для нього він прокинеться бадьорим і буде працювати як зазвичай. А для когось необхідно 10 годин сну. От вам скільки необхідно сну для того, щоб виспатися? Я думаю, що 8 годин мені достатньо. В принципі, але я теж можу вам сказати, що я не можу, як рекомендують лікарі, лягати о 10 годині вечора, бо в мене тільки життя в цей час починається для себе ж. Ми працюємо, ми щось робимо так само і для родини, щось готуємо, якусь там вечерю чи на сніданок, щось якісь заготовки, так, але потім починається вже пізній вечір, і ти розумієш, ти можеш почитати книжку замість новин, які тебе тривожили весь день, або там подивитися якийсь цікавий фільм чи серіал, ти можеш там зайнятися якось, в мене навіть творчістю посеред ночі може прийти натхнення, я можу помалювати. Тому, але якщо я о 12 лягу і о 8 прокинусь, то це буде мені ідеально, я буду не розбитою, якщо не буде тривожити вночі, так, і наші так вороги не будуть нас обстрілювати, то цього буде достатньо. А вам, от, наприклад? Ну, мені, наприклад, я звикла лягати о 10-й годині, але також маю своє життя і, на жаль, ложусь у пізніше. Але для мене краще лягти у 10 і проснутися о 6-й годині ранку. Це для мене гарний варіант мого робочого дня надалі. Тобто ви маєте ще багато часу навпаки так, вранці, так, для того, щоб реалізувати свої плани. Але ж кажуть, що лікарі кажуть, що до 12-ї години сон, одна година сну прирівнює дві після 12-ї. Тобто я чула такий вислів, що от коли ми лягаємо, і там о 9-й, о 10-й, об 11-й, що це більш міцний, більш корисний сон. А коли ти вже спиш після, лягаєш 12-ї, то в тебе якось вже все в організмі так налаштовано, що це вже менш корисний сон, і тому тобі і надобиться більше сну по кількості годин, ніж тому, хто лягає раніше. Ну, якщо ми будемо брати гормональну сторону цього, тому у другій, у третій ночі виробляється велика кількість гормонів, які потім впливають на наш день. Якщо ми будемо лягати раніше за цей час, ми будемо висипатися, гормони будуть накопичуватися, і все функціонувати в організмі буде правильно. Якщо ми будемо лягати після другої ночі, то це вже буде не активний сон, це буде поверхнесний сон, і ми не будемо такими бадьорами на ранок, тому що ми втратили цей момент, коли дуже добре лягти спати, для того, щоб організм функціонував у своєму потрібному режимі. Так, це правда, але все це теорії. Доказовості в цьому немає, коли необхідно лягати спати, тому що для кожної людини свій час. Ну, ми розуміємо, мабуть, це спирається на ті моменти, що багато років, ну скільки там, 100 років тому, там більше, десь більше з'явилася так електроенергія, стала доступною. І ми розуміємо, що люди лягали, коли сонце сіло, вони там робили якісь свої при свічах, при якихось таких освітлювальних, ще таких перших таких приборах своїх свіч, лучини там якісь,
вони там щось пробили годинку і лягли спати, і навпаки вранці прокинулися, бо треба було багато, особливо якщо це якась місцевість така там сільська, то там взагалі з першим світанком люди йшли, тому що треба багато зробити, а чим більше світовий день, тим більше може зробити, і тому от вранці прокидалися. І це було роками, віками, і так жило людство, і, мабуть, організм людини, він так звик. А потім з'явилася електроенергія, а потім взагалі інтернет і все таке, і все пішло невідомо куди, тому що нам тепер треба і вночі, і вдень функціонувати. Ну, і так само не тільки нам, таке наше життя, у нас є і робота, так, яку люди роблять вночі, навчання, і подекуди студенти там пишуть якісь свої дипломи теж вночі, або вчаться, або читають книги, які задані. Тобто вже і режим інший. Чи є якісь, скажіть, Еліно, чинники, які можуть вплинути на якість сну? Наприклад, на чому ми спимо? Жорсткість того ж матрацу чи дивану, на якому ми лежимо? Чи це на нас є якась піжама, чи одяг, чи його немає? Це все треба враховувати, коли ти, ну, так турбуєшся про свій сон. Так, є гігієна сну. Людині повинно бути зручно, тепло, гарно і приємно, щоб коли вона лягала спати, вона могла спокійно заснути. Тому що бувають декілька причин безсоння. Це коли людина прокидається, це коли людина не може заснути, і це людина, коли не може проснутися. Це є все порушенням, і це все називається безсонням. І якщо ми говоримо про гігієну сну, то перше – це м'яка, гарна постіль, яка зручна. Так, дуже добре, якщо це буде ортопедичне ліжко, тому що викривлення хребта – це також не є досить добре, і ми будемо мати проблеми з болем, і це також буде порушувати наш сон. Темнота – це дуже важливо. Якщо буде світло, ми не можемо гарно заснути, тому що, ну, це еволюційно так склалося, да? Якщо день, ми працюємо, якщо ніч, ми спимо. Також піжами, якщо якомусь добре з неї, якщо недобре, то людина сама вибирає для себе, як йому зручно. Головне, щоб було зручно. Розуміємо також, що подушка так має такий момент дуже важливий. Я знаю, що діточкам маленьким взагалі рекомендується спати без подушки, тобто не піднімати голову, так? І я знаю багато людей, які навіть люблять такі самі сплять без подушки. Я сама сплю без подушки, мені так зручніше. Подушка – це також якийсь винахід, який потрібен був людству, чи корисніше спати без подушки, якщо в тебе є така можливість, якщо ти не звик до цих оцих подушок якихось великих, які люди обіймають чи то руками, так, в різних позах, чи то навпаки ортопедичних, різних, з різних сторін різних, можна взагалі без неї, так? Можна без неї, але якщо дозволяє стан організму. Деякі люди мають ті захворювання, з яким треба, щоб верхня частина тулуба була під нахилом 45 градусів, так, щоб, ну, людина себе почувала гарно. Деякі люди мають вискривлення хребта, шийного відділу хребта, і також їм необхідна спеціальна подушка, яка буде притримувати цей відділ хребта. Тому тут треба радитися з лікарями, не тільки терапевтами, з нейрохірургами, неврологами, травматологами, які будуть підказувати людині з приводу ортопедичної подушки. До того, знаєте, ще такі цікаві, коли готувалася до програми, такі цікаві прочитала речі, наприклад, про те, що є такі ковдри, які наповнені якимось таким наповнювачем по типу таких маленьких кульок зі скла, які є більш важкими, ніж, ну, зазвичай, які продаються більш такі традиційні. І ці ковдри, нібито, якщо ти вкриваєшся, вони дають таку, вони як, тебе як обіймають, придавлюють, і ти менш соваєшся уві сні, менш безпекійний цей сон. Не знаю, звісно, наше людство зараз іде маркетинг поруч із рекомендаціями. Не знаю, чи є така доказова база щодо цих ковдр або подушки. Рекомендують взяти які. Мабуть, всі бачили зараз, вони у вигляді різних тваринок. І колись раніше, такі великі. І колись раніше вони були десь у відділі для вагітних, де обіймати ту подушку або покласти ногу якось на неї в положенні зручному. Теж кажуть, що це може зарадити гарному сну і допомогти. Тобто беріть оце собі цілий такий, я не знаю, арсенал подушок і ковдр, щоб вам було зручно.
Ну, це, мабуть, все ж таки більш маркетинг, так, тому що основна ціль – це зручність. Якщо буде незручно, то ми не будемо добре спати. Доказовості ніякої немає. Ковдра також, вона не має доказовості. Якщо людині прохолодно, то краще прикритися, щоб було зручно і можна було спокійно заснути. Що стосується різних переглядів фільмів, прослуховування музики, або, от знаєте, коли вже сидиш, працюєш, вже розумієш, що там, я не знаю, є люди, які там третя година ночі, він себе змушує йти спати, та людина, і до останнього сидить за комп'ютером, чи за гаджетом, чи читає новини на ніч. Я так розумію, це теж не дуже корисно, так? Ні, це перше правило гігієни сну – увимкнути всі електроприлади, які світять у очі, тому що це порушує темноту. Так, нам необхідно, щоб було темно, щоб гарно заснути. Тому за 30-40 хвилин необхідно вимкнути всі гаджети, лягти у ліжко і закрити очі. І це буде сприяти гарному сну. Тобто не треба оце себе до такого стану досиджувати, коли в тебе очі закриваються, і ти вже от відриваєшся від того телевізору. Знаєте, до речі, це, мабуть, ну це таке моє припущення, що, мабуть, ті люди, які кажуть, що вони не висипаються, так само є одна з причин, що хтось засинає під час того, що переглядає телевізор. Людина заснула, як ви кажете, повинно бути темно, але вона просто втомилася вже, вона заснула, і виходить так, що вона спить, і навколо світло, і це все десь на підкорці мозок розуміє, і потім прокидається і думає, чому я ж така, як нібито мене автобусом приїхало, і кістки болять, і голова болить, і все, я не виспався, а ніби і спав за годинами норму, так? Так, так і є. І окрім того, що світло, так воно ще й розмовляє. Угу. Мислення в нашому мозку, воно не зупиняється. І коли йде якась розмова, мозок це може запам'ятовувати, так? Ну, як складається аналізувати сон. Так. Наші слухові рецептори, вони працюють. Очі бачать це світло, це порушує наш сон, так? 100%. Я так розумію, що такими основними елементами для темряви то є якісь жалюзі або штори, якісь так. Такі світло, які непроникні. Це може бути маска, так, якщо вам зручно з чимось на обличчі спати. І це обов'язково темрява без різних там нічників, без різних таких, щоб воно просто не било в очі. Оце дуже важливо для того, що і тиша, так? Так. Це все прописано в рекомендаціях. Тобто це не я придумала, це не якісь люди придумали. Це все прописано, це все доказано, те, що ви зараз сказали. Щодо білого шуму, також бачила таку рекомендацію, що як немовлям, які погано засинають, рекомендують вмикати білий шум, так, і дорослим людям. Чи дійсно це працює? Так, це працює. Працює, так? Так? Дуже так. А ви ж кажете, що не можна потім спати. Дивіться, це специфічний шум, який наш мозок аналізує як... Колисково, так, якщо можна виразитися, можна вмикати вентилятори, вони здають цей білий шум, можна спеціальні прилади мати, і тоді сон буде краще. Так, це також прописано в рекомендаціях. Або це ставити працює. На таймер, да? Якщо ти це робиш на телефоні чи десь на якомусь планшеті, щоб воно вимкнулося, і ви вже далі, після того, як вже будете спати, не чули цей шум. Так? Ви не помічали, коли у вас працює вночі кондиціонер, коли ви ставите нічний час, так? Ви не помічаєте, як він вимикається. Тому що це саме і є також білий шум, який дозволяє вам гарно заснути. Щодо свіжого повітря, я так розумію, що от-от ми зараз позакриваємо вже вікна, тому що почнеться прохолода. Ну, вночі вже досить прохолодно, я знаю, що люди починають закривати вікна. Наскільки свіжим повинно бути повітря? Наскільки заздалегідь треба провітрити квартиру чи свій будинок перед тим, як спати? За 30-40 хвилин необхідно відкрити вікна і мати потік свіжого повітря обов'язково в кімнаті повинно бути прохолодно, тому що коли є прохолода у кімнаті, ви вкриваєтеся теплою ковдрою, ви автоматично засинаєте. Цей суперефект, так, да? Таких матусіних обіймів. Білий шум так само, так же ж кажуть, що це ще від того, як ми розвивалися, як ембріони, чули всі звуки десь в утробі матері, десь отак приглушено. І тому знаємо, що це такий заспокійливий звук, який надає нам спокій, впевненість.
впевненість в тому, що з нами нічого не станеться. І ще одна така, знаєте, одне питання, яке я не можу не задати саме зараз, на початку жовтня, це перехід на зимовий час. Ще ми не скасували це в Україні, і наскільки я знаю, що готуватися до цього періоду треба не тоді, коли вже ми годинник відвели на годину назад, а вже починати треба зараз готувати себе до цього періоду. Чи правда це і як себе можна підготувати? Так. Порушуються циркадні ритми нашого організму. Ми, можна так сказати, годинник, який тікає. У нас в певний час виробляються гормони, в певний час ми їмо, в певний час ми засинаємо. Всі наші процеси в організмі, вони як годинник. Тому, коли переводимо час... Штучно, так? Так, штучно. Людина дуже страдає, і це є навантаження на лікаря, тому що пацієнти починають йти до лікаря, тому що у них порушується не тільки сон, а всі інші механізми в нашому організму. Тому, так, профілактика, заздалегідь готувати себе до цього переведення часу, раніше лягати спати не на годину, а там на 20 хвилин, угу. І поступово збільшувати цей час. Але нам переходити на зимовий час легше, ніж на літні, так? Тому ми будемо йти до ліжка. Мати більшу годину, так? Так, ну, ми матимемо більшу годину, так. Тому це легше сприймається. Але все одно ми будемо мати порушення, будуть погіршуватися серцево-судинні захворювання, будуть погіршуватися ендокринні захворювання, і пацієнти почнуть йти до лікаря. Так. Ну, все одно, знаєте, коли на годину ми переводимо назад свій годинник, коли вже наступав для людини обід, вона вже за своїми, як ви кажете, ритмами, вона хоче їсти, і вже апетит в неї, ну, за графіком, то бачимо, що ще година до обіду. Або там, як ви кажете, спати, ну, може, це когось, до речі, привчить лягати, хто хоче наразі наладити свій сон, когось привчить лягати раніше. Так, ще було таке питання щодо, ви знаєте, періоду, коли ти не спиш, і наскільки довго це може тривати без втручання якогось. Бо ви кажете, от приходять люди і вам жаліються на те, що вони не сплять. Прийшли вони, я впевнена, не тому, що вони не сплять, а якоїсь іншої причини свого порушення здоров'я. Але всі переліковані вами фактори, коли людина починає гірше працювати, гірше вчитися, взагалі бути менш ефективною в своєму житті для себе, вона думає, що сон – це не хвороба, коли його немає, і ніяк це не лікує. Або йде в аптеку і купує якісь надійні. Скажіть, скільки можна не спати або відчувати ці порушення без тривоги за своє здоров'я, коли звертатися до лікаря, і як взагалі ви відноситеся до прийому снодійних препаратів? Перше, людина сама повинна вирішити, коли вона відчує цей момент, коли вона повинна йти до лікаря, тому що людину не можна заставляти йти до лікаря, тому що буде неефективне лікування. Але зазвичай приходять пацієнти, які вже не сплять півроку, рік. Вони розуміють, що щось не так. І так, людина може спати, не спати нормально цілий рік. І для неї це норма, вона вже звикла. Так. А деякі, що не поспали ніч, вони зразу йдуть до лікаря. Я рекомендую людині йти до лікаря тоді, коли вона розуміє, що щось не так, що вона самостійно не справляється з цим моментом. Щодо ліків, є ліки, які допомагають заснути, не мають доказовості. Це просто ті ліки, які впливають на рецептори, і у людини виникає сон. Але це сон медикаментозний, можна так казати, і ефективності з цього не буде ніякої. Людина не вийде з хронічного безсоння. Потрібно мати і виконувати і вправи, і допомагати людині медикаментозно тільки після роботи з лікарем. Якщо людина самостійно купить ці ліки, вона просто буде так, вона буде засинати, але це буде поверхнесний сон, і вона не буде відчувати, що вона виспалась, вона буде втомлена. Тому краще починати робити якісь спеціальні вправи, мати гігієну сну, тобто не медикаментозно, консервативно. Є дуже часто використовують мелатонін. Це як у нас, я не знаю, так, випити мелатонін. Гормон, так? Так, це природний гормон. Це природний, але його рекомендують випити, так. Він є штучний. Так, Це природний гормон, який виробляється епіфізом в нашому мозку, але це все одно гормон. І так, мелатонін – це
ті ліки, які ми використовуємо як лікарі. Але навіть не зовсім це ліки, так? Так. Це допоміжний такий елемент. Так, але все одно ми радимо його відносити до ліків, тому що він є небезпечним. Тому що якщо буде передозування мелатоніну, людина може заснути і довго не просинатися. Також буде медикаментозний сон. І людину потрібно буде виводити з цього стану. Але ці ліки допомагають заснути. Так? Це дієтична добавка, вона допомагає заснути. Але вона не допомагає спати. Так. Тому це не є must-have у лікуванні безсоння. Перше потрібно починати з консервативного лікування. Сходити до свого лікаря, щоб він розповів, що таке гігієна сну. Щоб лікар порекомендував, можливо, втручання інших спеціалістів у цьому. І коли вже не виходить лікувати людину консервативно, вже будемо підключати якісь медикаментозні засоби, але це все разом з лікарем і не тільки одним лікарем, не однією спеціальністю. Так, розуміємо, що і невролог підключається, подекуди є такі стани саме хворобливі. Дякуємо вам. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами у студії говорила про сон, про якісний сон Еліна Гонтаренко, терапевтка медичного дому «Одрекс». І, до речі, ще одна порада, яку я знайшла саме в інтернеті, ну це така, від психологів кажуть, коли ви вранці прокидаєтеся, обов'язково застеліть постіль. Тому психологічно ви будете знати, що на цьому ваш сон закінчився, а коли ви ввечері поглянете на свою постіль, будете вже готуватися до сну, ви будете розуміти, що зараз ви її розстелите, і під цю теплу ковдрочку ви будете лягати і відпочивати. Саме це буде переходом до цього періоду підготовки вимкнення гаджетів і різних шумових елементів навколо. Засинати ще не час, хоча й ви почули наші поради. Пам'ятайте, що вас чекає ще друга половина консиліуму, де ми вже будемо зустрічати нового гостя. Дочекайтеся.